В ефірі програма «Про важливе. сьогодні у нашій студії Рустам Ергешов, координатор ініціативи Активна громада у місті Тернопіль та коаліції прозорі ради у Тернопільській області. Вітаю вас! Вітаю а, учора. Молоді активісти, серед яких були і ви, зорганізували таку певну зустріч із політиками та представниками влади міста. А, розкажіть, що це за зустріч, яка її мета і про що була мова? Ну, перше ж ми організували форум. Задай курс владі 10 пріоритетних напрямків розвитку міста. Організували його представники Всеукраїнської ініціативи Активна громада, коаліції Прозорі ради, руху проєкту проекту «Стер за грошима всеукраїнської компанії. Ось, і цей форум мав на меті діалог громадськості, громадських активістів, саме моніторингових груп, які працюють в Тернополі в напрямку моніторингу, адвокасі компаній. Ось до діалогу з владою. З представниками фракцій депутатських які представлені в міській раді вже цієї каденції, щоб ми визначили ті пріоритетні напрямки. Які можуть розвивати місто, пріоритетні напрямки від громади і пріоритетні напрямки від е, політичних фракцій. Ну і звичайно свої пріоритетні напрямки е, сказав, сказав, сказав і влада. Але перш за все хотів би розповісти, що таке активна громада, що таке коліція про щоб глядачі зрозуміли, над чим ми працюємо, в якому напрямку. Коаліція прозорі ради працює в більшості 17 областях України, націлена на збільшення відкритості прозорості органів місцевого самоврядування по всій країні. А в нашій області ми працюємо з вісьмома радами, в тому числі Тернопільською міською і Тернопільською обласною радою. Угу. То ми працюємо над аналізом їхньої прозорості, прозорості і відкритості для громадян. Тобто сюди входять, в цей моніторинг входять різні підзаконні акти, також згідно законів про органи місцевого самоврядування, про статус місцевого депутата, антикорупційні закони сюди входять. Тобто ми з цих законів моніторимо виконання цих законів в органах місцевого самоврядування. Що найбільше радує, це те, що коли ми проводили... В серпні-вересні місяці аналіз роботи, наприклад, Тернопільської міської ради рівень її прозорості щодо шести законів України був 35%. Зараз він 75%. Після того як ми надали всі е, висновки та рекомендації щодо покращення роботи, щоб громадяни мали вільний доступ на пленарні засідання, на депутатські комісії, на виконком, щоб можна було переглядати на сайті міської ради вільно різні різного роду документи або нормативно-праві акти. То вони врахували всі, всі наші пропозиції. Ну майже всі, тому що ще 75%, а не 100%. Хотілося, щоб було без того. Але я хочу зазначити, що це цей показник один з найкращих в Україні. Тобто, наша, наша влада в місцева прислухається. Що не скаже, наприклад, про Тернопільську обласну раду, в якій рівень майже не змінився. Там буквально там 5-10% збільшився рівень прозорості. Але ми зараз працюємо над тим, щоб знову ж таки надати висновки та рекомендації щодо покращення роботи, і в них також відсоток був збільшений. В мене зразу знаєте, виникає а... питання, чому, на вашу думку, тоді обласна влада не йде з вами на контакт? Е, ні, ну чому ж я би сказав, ну йде на контакт. Просто все залежить від того, як швидко ми зможемо прийняти ці чи інші рішення. Тому що е, в, місь... в міській раді вибори пройшли. Е, Швидше, тому що перші в першому турі обрали міського голову. Ось а в обласній раді ну, тік, ну, навіть не багато засідань було. Тому я думаю, що місяць-два часу і вони покращать свої роботи щодо всеукраїнської ініціативи. Активна громада вона націлена на збільшення кількості активних громадян. Ну, не, не тільки молоді, а й старшого населення. І ми їм допомагаємо е, цим людям е, вирішити їхні проблеми. Але не за них вирішити, а допомогти їм вирішити. Тобто наша ініціатива є своєрідним містком. Е, між громадою і владою ми показуємо людям механізми вирішення проблем. Е, механізми прямої демократії. Наприклад, е, в нас в місті є статут територіальної громади, яким можна користуватися в плані е, е, впливу впливу на владу. Тому що до статуту прикріплюється також положення до статуту цей про загальні збори мешканців, де мешканці можуть, зробивши збори будинку, наприклад, написати протокольне рішення, і це протокольне рішення обов'язково має бути розглянутим, розглянуте в органу місцевого самоврядування. Чи це буде якийсь структурний підрозділ? Чи це буде виконком, чи це буде сесія міської ради? Тобто їхні рішення обов'язково розглянуть і і приймуть. Так, там на одній з вулиць ми зорганізували такі збори і змогли домогтися зміни в бюджеті і в титульний список капітальних ремонтів. Тобто все залежить перше від громадянської позиції людей, друге, від те, як ми користуємося механізмами, які в нас є прямої демократії. А третє, це комунікація з владою. Тобто перед тим, як ми, ми можемо сказати, там, влада добра чи погана, ми маємо попробувати і постаратися з нею е, скомунікувати і вирішити там, ті проблеми, які в нас є. То вона, це, це один механізм. Другий е, механізм це доступ, е, знову ж таки, я говорив, і коаліція коліці про заради в цьому напрямку працює в відкритості. Ми можемо прийти на парнерне засідання, ми можемо прийти на депутатську комісію. Можемо прийти до депутата в приймальну зараз. Ну міська рада переформатувалася, і багато є депутатів, які досі не були депутатами. І в них прекрасно діють громадські приймальні. Вони є в Фейсбуці, вони є в різних соціальних мережах. До них можна достукатись. Були інші коаліції вчора на форумі, які також працюють в напрямку відкритості прозорості. Ну можливо, там вже вони більше працюють над. Тим, як депутати звітують, чи мають знову ж таки вони свої громадські приймання, як вони працюють, чи здають свої декларації, там, чиновники, тому що депутати, поки що депутати свої декларації про манев доходи не хочуть показувати на сайті міської ради. Ми, ми, ми про це говорили нам на позаминулій сесії, але думаю, що ще на, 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 на ближчому часі. На сайті ми побачимо декларації про доходи, і зараз хочу закликати всіх депутатів нашої міської ради, щоб вони подавали свої декларації доходи і висвітлювали на сайті. Давайте повернемося до вчорашнього форуму. Давай. Бо я знаю, що ви також висували певні вимоги до політичних сил і до влади. 14 їх було так. Які це саме поясню взагалі, чому ми їх збирали перед виборами. В нас в Всеукраїнській інституте громада назрів проєкт Задай курс владі. Тобто проєкт націлений на те, щоб збирати від громадян е, програму. Тобто є програма в політиків, е, в, е, в політичних партій, тоді в, кандидат, в кандидати на пост міського голови. Ми моніторили їхні програми, е, побачили, що все-таки в партії, наприклад, якщо Говорити про кандидатів на пост міського голови, в них більш там, конкретні були програми, а політичних партій вони дуже були дуже, Такі розмиті да, розмиті так? поверхневі. Тому ми м, подумали, чому б не, не зібрати програму від громади. Е, під час виборчого процесу, і вже після виборчого процесу, ми сформували таких 14 задань курсу їм, тобто вже новим новим депутатам і органу місцевого самоврядування. і збирали підписи е, в, в жителів Тернополя. Ми збирали їх на вулиці, ми збирали їх біля будинків. Тобто ми збирали більше 450 підписів. І хочу виокремити е, таких от, більш важливі цих цих чотирнадцять mm -hmm. пунктів завдань. Завдань, які ми ставили е, серед ну, депутатам і органу місцевого самоврядування. Перше – це сфера. Екоурбаністики, та це інвентаризація зелених зон, забезпечення розвитку публічного простору, тобто там створення умов для прогулянок, відпочинку. Вони в Тернополі є, але ну, їх треба більше можливо облагородити. Забезпечити впровадження розвитку використання альтернативних джерел енергії, тобто, щоб ми економили і, можливо, навіть створювали або впроваджували якісь відновлювані джерела енергії. З інфраструктури це. Створення і досконалення проєкту велоінфраструктури. Він є в місті і велика, велика похвала на те, що і в бюджеті навіть згадали про велоінфраструктуру. Тобто ми ставимо акцент на його вдосконаленні і взагалі на розвитку. Тобто, одним роком це все не закінчиться, звичайно ж, тому ну, велоінфраструктуру нам треба розвивати мінімум до 20-го, до 25-го року, тому що це питання не одного року часу. Також. Ми виокремлюємо створення і впровадження органів самоорганізації населення. Це більше, можливо, навіть до громади ми звертаємося, але влада має мала би цьому сприяти. Якщо ОСББ в Тернополі все добре, тобто є більше 360 об'єднань співвласників багатоповерхових будинків, то ми ще пропонуємо створення органів самоорганізації населення, можливо, навіть в кожному мікрорайоні, щоб в кожному мікрорайоні була своя сворітна така маленька міська рада, яка би також вирішувала там власні проблеми uh -huh. і так далі запровадити електронну систему копіл і продажу квітків в транспорті. Про це дуже багато в місті говориться, і хотілося зараз би тримати руку на пульсі, а все-таки щоб це впровадилося. оновити та покращити роботу автопарку громадського транспорту. Тобто, ну, ми бачимо, що тролейбуси закупляються, але також будемо контролювати те, щоб все таки ці обіцянки, які були і в міського голови, і там в різних депутатів, щоб ці обіцянки виконувалися. Створення та запровадження програми підвищення туристичної привабливості міста. Тобто, в Тернополі, в Тернополі проводяться різні заходи. В Тернополі Тернопіль сам привабливий для туризм для туристів. Але бачимо, наприклад, є створене комунальне підприємство, Тернопіль, інформаційний центр Тернополя. Але хотілося б покращення його роботи і. Збільшення туристів і взагалі збільшити привабливість Тернополя Тернополя для туристів. Хоча в цьому напрямку, і ми, як громадськість, робимо багато заходів і культурних, і розважальних, щоб все-таки заохочувати людей приїжджати в Тернопіль. Ну і останній пункт це менеджмент, забезпечення дотримання стандартів ефективного врядування, тобто знову ж таки прозорість та відкритість, щоб люди мали відкритий доступ до, до місцевої ради, і місцева рада ніколи не, не закривалась. Забезпечення сприятливих умов для розвитку малого бізнесу. Виділення комунальної землі та приміщень оренду на умовах відкритих аукціонів та інвестиційних конкурсів. Тобто це практика і європейська, і практика передових міст в Україні по підвищенню рівня органів саморизації населення. Тоб, ну, то ми спиралися. В цих Пунктів, перше, що, що важливо людям, те, що, можливо, вже робиться, але хотілося б покращення. І те, яке в стратегії принесе в місту багат, ну, велик, переваг, в, так, да, великих переваг і розвитку. Ми взагалі, коли організовували цей форум, ми е, зверталися до всіх представників фракцій. Щоб вони прийшли на форум і озвучили свої е, пріоритетні напрямки розвитку міста. Тобто ми бачили їхні програми, всі програми політичних сил. Але там все дуже поверхнево. І ми би хотіли почути конкретику, що вони конкретно зроблять за цей період часу, коли вони будуть в е, е, депутатському кріслі. Конкретні дії е, е, покроково. І що це що було? на жаль? Ми почули знову знову ж такі поверхневі обіцянки, що що, що потрібно місту, що болить так. Це дуже були болючі питання, але не було конкретики. Ми мали визначитися стратегічних пріоритетів. Депутати не дали конкретних механізмів. Тому якраз зараз і закликаю всіх представників депутатських груп і фракцій подати свої свої стратегі своє стратегічне бачення розвитку міста але в конкретних діях тобто ми їх не склали тому що вони б були знову ж таки популістичні і поверхневі а ми вирішили взяти ще трохи часу і, і після форуму ще раз звернутися до них, щоб вони подали це. І потім ми б ще ну, створили ще один би захід або висвітлили це б в ЗМІ е, через ну, в, і показали б дійсно 10 стратегічних напрямків розвитку міста. Але вони ж вони були конкретні і людям вони були близькі, і зрозумілі. І нам також. То що власне? Що наразі у вас є? У нас є знову ж таки, Ми почули про відкритість, ми прочу, ми прийняли антикорупцію і конкурс посад органів місцевого самоврядування, розвиток медицини, розвиток освіти, збільшення робочих місць, будівництво нових дитячих майданчик, велодоріжок і так далі. Ми це виокремили, угу. але ми зараз розробляємо більш конкретні напрямки стратегічного розвитку міста. Тому якраз і би хотіли, щоб політичні партії їх, їх надали. Ну що ж, я буду дякувати вам за розмову, бо маємо завершувати. Вам бажаю успіху, а політикам, аби чіткішими були їхні відповіді. Так було б дуже добре. Я нагадаю, нашій студії був Рустам Ергешов, координатор ініціативи Активна громада у місті Тернопіль та коаліції Прозорі ради у Тернопільській області. Це була програма важливе». До побачення.